Це Любомир Борода, і сьогодні у нього ювілей. Замість подарунків іменинник просить робити внески на підтримку української армії. Саме Любомир та його друзі і колеги вже понад 2 місяці допомагають як медичним закладам, так і Збройним силам закривати їхні потреби. Так народилася ідея систематизувати діяльність штабу та створити «Ребель Волонтерс». Кожна людина у нас якась ярка. Там блогери якісь, айтішники, власники бізнесу, ресторатори і спортсмени, да, це Septem CrossFit, також ми об'єдналися. За цей час вже допомогли на суму близько 4 мільйонів гривень. Співпрацюють з волонтерами з Німеччини, Польщі, Чехії, Казахстану, Італії та Західної України. Відтак ліки завезли до медзакладів, а також закупили тактичне обладнання, військовий одяг та зібрали аптечки. Ми допомагаємо і нам допомагають, нам донатять. І, просто просіть людей, закиньте нам гроші, ми допомагаємо, не дуже цікаво. Наприклад, хочеться, щоб людина, яка внесла свій вклад в нашу перемогу, мала якийсь сувенір, щось таке пам'ятне. Тож, на прохання Любомира, дизайн кепок розробив миколаєвець Сергій Шевченко. Попереду вишивка англійською «Миколаїв – місто героїв». Позаду вже відома фраза про руський корабель. Також до продажу є ексклюзивні листівки, які були розроблені вже у воєнний час. Він сам це малює і відсилає нам. Це наш волонтер з цього центру. Це Олег Риба, він татуїровщик, і він такий от намалював. Ми також, Rebel Volunteers, як камінь, який допомагає утримувати наших військових на позиції. Всю інформацію про діяльність команди Rebel Volunteers можна прочитати на сайті та на сторінках у соціальних мережах. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для Є Новин.